Хірург Богдан Куліковський розповідає, щодня оперує від 2 до 5 людей. Сьогодні, каже, робочий день розпочався з видалення апендикса. Ми можемо потім зняти якось. З операційної лікар виходить через годину. Операція пройшла успішно. Пацієнтку зараз транспортуємо в палату. Богдан Куліковський розповідає, працювати хірургом почав 5 років тому. За цей час, каже, прооперував більше 500 пацієнтів. Люди часто запускають себе, запускають до того, що от була в мене пацієнтка близько року тому, поступила під час моєї ургенції, скарги на болі в животі. Діаметр живота був збільшений разів, напевно, що в 5-6. Я запитав, скільки часу у вас так от збільшується живіт? Вона сказала, що це близько 10 років. Ми госпіталізували її в лікарню, провели всі аналізи і виявили, що це кіста яйника. Це жовчні камені, які хірург видалив одній з пацієнток. Чоловік каже, зазвичай їх утилізує або віддає пацієнтам. Після того, як ми вилучаємо ці камінці, це люди самі просять в лікаря, покажіть, будь ласка, нам ті камінці, як вони взагалі виглядають. Якщо вони вже дуже сильно вимагають, то відповідно віддаємо їм в таких спеціальних тарах. Богдан Куліковський пригадує, один із найважчих випадків в роботі був, коли пацієнтці потрібно було ампутувати ногу. Я на той момент настільки привик вже до тої пацієнтки, і це от була одна з моїх перших пацієнток, що я сказав, почекайте, дайте мені, будь ласка, часу, я буду нею займатись. На її лікування тоді пішло близько 1,5 місяці, але в кінцевому результаті вона покинула наше відділення на обох кінцівках. Хірург каже, в роботі використовує більше 60 хірургічних інструментів. Найважливіші інструменти в нас зберігаються на оцій полиці. Це такий базис будь-якого хірурга. Це ручка до леза, ножниці, якими розрізаються тканини людини. Також це є пінцет для того, щоб відводити різні тканини або зводити їх для зшивання. І, відповідно, голкотримач. Голкотримачі, куди заряджаються голки, за допомогою яких і відбувається зшивання людських тканин. Хірурги мають свої прикмети, каже Богдан Куліковський. Одна з них – кількість швів на післяопераційній рані має бути парною. Я на той момент ставився до цього так скептично досі, навіть з насмішкою, але почав замічати те, що якось ті пацієнти в післяопераційному періоду поводять себе не так. Тобто цей післяопераційний період їхній довший, або вони більше скаржаться, наприклад, на біль, або мають якісь інші скарги. Відповідно, я вже почав прислухатись до своїх колег, і з того моменту я теж став забобонним. Фотографії та відео з операцій чоловік публікує в соціальну мережу Instagram. На сторіс і на різну інформацію більше реагували пацієнти. Я зрозумів, що це їм цікаво, це їм актуально. І, відповідно, почав вже вести більшу сторінку в такому форматі, щоб це була просвітницька робота. Чоловік каже, день медичного працівника відзначатиме на роботі. Деколи це виходить і Новий рік, і твій день народження. Останнього разу я 2 роки поспіль чергував на Новий рік. Я б хотів побажати найголовнішого здоров'я. Здоров'я вам, здоров'я вашим рідним, близьким і здоров'я вашим пацієнтам. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.